На даному уроці ми розглянемо такі теми. Склад української лексики з погляду сфер уживання. А саме, загальновживані слова, професійна, діалектна, розмовна лексика, терміни, лексика української мови з погляду активного і пасивного вживання. Це застарілі історизми та архаїзми і нові слова, неологізми. Почнемо. Загальновживані слова – загальновживана лексика, стилістично нейтральна, яка використовується всіма носіями мови, навіть дитиною 5 років. Наприклад, сорочка, читати, білий, верблюд, книга, стіл, комп'ютер і так далі. Професійна лексика уживається особами певних професій, переважно лише в колі фахівців з тих чи інших спеціальностей. Це досить велика кількість слів, однак вони мають обмежене коло вживання – і часто зрозумілі лише спеціалістам. Наприклад, вчителі вживають таку лексику. Класний журнал, педрада, семестр, дошка. Юристи – позов, судове засідання, апеляція. Металурги – мартен, домна, вагранка. Журналісти – шпальта, шапка, інтерв'ю, гранки, монтаж. Моряки – кок, ют, палуба, щогла, вітрило, якір. Військові, наприклад, вживають такі слова. Марш-кидок, атака, дислокація, траншея. Ще одне питання – діалектна лексика. Це слова, що вживаються в певних місцевостях і мають відповідники у літературній мові. Відповідно до території поширення вчені виділяють такі говірки – західні, північні та південно-східні. Найпоширенішими і найбільш вивченими є діалектизми Західної України. Наприклад, західні говірки. Вуйко – це дядько, газда – це господар, ватра – це вогонь, файний – це гарний, легінь – юнак, ногавиці – це штани, біти – це чоботи. Приклади північної говірки. Випуст – це вигон, лісавиця – це драбина, ореля – це гойдалка, сохар – це дерев'яні вила. Веселики – це журав. Ясниця – це райдуга. Південно-східні говірки. Наприклад, банити – це мити. Пакіл – це кілок. Квасець – це щавель. Вагани – це ночви. Пшінка – це кукурудза. В основу української літературної мови ліг полтавський діалект завдяки творчості Івана Котляревського. Саме тому більшість його слів стали літературними. Розмовна лексика, яку ще називають просторічною, використовується в побуті при невимушеному, неофіційному спілкуванні. Це не літературні слова, тобто слова, що вживаються з порушенням вимови, правил, роду, відмінювання і так далі. Наприклад, часто можна почути «тудою» замість «туди» або «тута» замість «тут». Часто в мовленні ми скорочуємо склади і слова, наприклад, «хо» замість «хочу», або слова, що мають ознаки згрубілості, зниженості, фамільярності, наприклад, «училка», «вчителька», «братан», «товариш», фізра, фізична культура, моцик, мотоцикл або мопед, припертися, прийти, втюритися, закохатися, або слово жерти, їсти. Терміни – це слова, що називають поняття в різних галузях – науці, техніці, мистецтві тощо. Наприклад, метод, гіпотеза, афікс, аналіз, абревіатура. Головною ознакою термінів – є їх однозначність. Хоча інколи одне й те саме термінологічне слово має різні значення в різних галузях знань. Наприклад, термін «операція» в медицині має значення «хірургічне втручання». Для військових – це проведення спланованих бойових дій. А у банківській справі – це переведення коштів з рахунка на рахунок. Лише деякі з них стають загальновживаними словами. Наприклад, слово «термометр» або «артеріальний тиск». Виконуємо тестове завдання. Діалектне слово входить до складу синонімічного ряду. Варіант А. Господар – хазяїн. Це літературні слова.
Варіант Б – будинок, дім. Так само літературні слова. Варіант В – ковдра, коц. Ковдра – це російське одіяло, так? Це літературне слово, звісно. А коц – це грубе вовняне однотонне вкривало з начісками. Так, звісно, це діалектне слово. Варіант Г – плекати, доглядати. Обидва слова є літературними. Отже, нам підходить варіант В. Коц – це діалектне слово, синонім до слова ковдра. Також лексика ділиться на активну та пасивну. Активна лексика постійно використовується всіма носіями мови. Наприклад, культура, одяг, телефон, мова, квартира, словник, підручник. Пасивна лексика складається з неологізмів та застарілих слів. Давайте розглянемо ці поняття. Застарілі слова. Вони поділяються на історизми та архаїзми. Історизми – це слова, що позначають предмети, явища, поняття, які вийшли з ужитку. Наприклад, бунчужний, смерть, чернь, князь, лихвар, печеніги, рало, соха. Архаїзми – це назви предметів, явищ, витіснені іншими, сучасними словами, які існують і нині. Наприклад, град – це місто, вої – це воїни, страж – це сторож, цвітень – зараз це квітень, перст – в сучасній мові – палець. Неологізми – це слова на позначення нових реалій, що виникають у процесі розвитку суспільства. Наприклад, флешка, декодер, айфон, айпод, смартфон, таймшит, серфінг, кіднепінг, викрадення дитини, лістинг, допуск цінних паперів до торгів на фондовій біржі. Необхідно наголосити на тому, що неологізми – це історична категорія. Це означає, що вони сприймаються як нові слова доти, доки названі ними поняття не стануть загальновживаними. Наприклад, ще наприкінці 20-го, на початку 21-го століття до неологізмів у сучасній українській мові належали такі слова – брифінг, бутик, електорат, менталітет, мас-медіа, сканер, тендер, таймер та інші. На сьогодні, тобто вже в другому десятилітті 21 століття, ці слова набули статусу загальномовних. Натомість авторські неологізми, як правило, не функціонують поза межами твору і тому не втрачають відтінку новизни, зберігають своє експресивне забарвлення. Отже, неологізмами вважаються авторські новоутвори, які виникли багато років тому або у наш час. Наприклад, м'ясо чревоугодний, переноспал, подушкоспал – це неологізми Івана Вишинського. Не дивися так привітно, яблуневоцвітно. Ще слова прометейно, сонцебризно, дощоросно, павутинитися, акордитись, блискотінь – це вигадав Павло Тичина. Ще один приклад авторських неологізмів. На крутосхилах срібної Дніпровості сідлає вічність чорного коня. Це у Ліни Костенко. Є боротьба за долю України, все інше – то велике мискоборство. Також неологізм Ліни Костенко. І у Василя Стуса. Ти колінкуєш, ніби вічний раб. Колінкуєш. Так? Такий собі авторський неологізм. Давайте виконаємо тестове завдання. В якому рядку всі слова – архаїзми? Тобто ті, що можна замінити сучасними словами. Варіант А – плахта, спудей, зріти, булава. Плахта – це одяг. Спудей – нині ми кажемо студент. Зріти – зараз ми кажемо дивитися. І булава – це історизм, так? Так само, як і плахта історизм. Б. Кирея, перст, живіт, мушкет. Кирея – це історизм, це одяг. Так, перст – це палець, тобто це архаїзм. Живіт – це колись мало значення життя, так, архаїзм. І мушкет – так, це зброя, тобто це історизм. В.
Жупан, возатай, чоло, щит. Жупан – це історизм, це одяг. Так, возатай – це нині візник. Так, це архаїзм. Чоло – так і є чоло. Так, нині. Щит – так само є щит. Варіант Г. Свита – це одяг, це історизм. Глагол – нині ми кажемо дієслово. Вія – так і є вія. І гаківниця – це нині рушниця, це архаїзм. І варіант Д. Десниця, ректи, ланіти і піїт. Десниця – це права рука нині, ректи – це говорити або промовляти, ланіти – це щоки, нині ми кажемо, і піїт – це поет. Отже, всі чотири слова у варіанті Д – це архаїзми, тобто ті, які ми замінили сучасними словами. Правильний варіант – Д. За рівнем емоційного вияву слова бувають нейтральними, наприклад, море, дитина, книга, студент, та емоційно забарвленими, наприклад, донечка, бджілка, матуся, цуценятко. Це багато пестливих слів. Вони можуть бути експресивними, наприклад, вовчище, запроданець, мракобіс із суфіксами згрубілості або з негативною оцінкою.